Децентралізація продовжується. З кожним роком місцеві органи самоврядування отримують все більше повноважень, хваляться чиновники. Проте без належного контролю кошти підуть не на суспільні проекти, а у кишені корупціонерів. Аби зрозуміти масштаби проблеми, громадська організація провела дослідження прозорості діяльності органів місцевого самоврядування найбільших міст України. Дослідники надсилали інформаційні запити та вивчали наповнення сайтів міст. На жаль, найслабшими містами у 2016 році стали Бровари, Ізмаїл та Новомосковськ. І найгірший результат склав 24%. То деякі міські ради формально публікують такі дані, як, наприклад, декларації про майно та доходи міського голови і депутатів. Але фізично ці дані настільки так розміщені на веб-сайті, що на їх пошук йде надзвичайно багато часу. На противагу найбільш успішним містом назвали Київ завдяки сайту «Прозорий бюджет». У майбутньому такі ж ресурси планують запустити в усіх містах України. Сайт існує трохи більше року і дозволяє прослідкувати рух коштів у держустановах до дрібниць. Поки що єдиний в Україні сайт, де з 2005 року можна відслідкувати не тільки взагалі звітність по бюджету міста, але де можна побачити, я сама це перевіряла в себе, побачити конкретну лікарню, я ходила в БСП, де видно, за скільки вони купили марлю, за скільки вони купили обладнання, як їх перевіряла санепідемстанція, які результати, які акти і так далі. Тобто абсолютно все. Проте корупція у держорганах, особливо місцевих, набула значення менталітету чиновників. Зараз, у часи реформування, ще ніколи в Україні не існувало стільки проєктів і заходів боротьби з корупцією. Але, як не дивно, показники підкупності та шахрайства не зменшуються. На думку фахівців, стара система опиратиметься ще довго. Єдиний вихід – це тривалий і наполегливий опір.